Зараз у фактах. В Україні черговий рекорд за кількістю нових інфікованих коронавірусом. Наше МЗС вимагає від Білорусі пояснень щодо затримання українців. Останні новини з протестів. На Черкащині від анорексії померла молода жінка. Її привезли в лікарню з вагою 30 кілограмів. Велика аварія на Кіровоградщині. Зіштовхнулися два автобуси. Є загиблі та багато травмованих. А також у випуску на передовій перші втрати від початку перемир'я. Офіційний Київ передав ОБСЄ список полонених на обмін. В Україні запустили проєкт, який допоможе малому бізнесу вижити. В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Отже, в Україні новий рекорд за кількістю хворих на ковід – 1592 випадки. Померло 22 людини, але 530 одужали. Також рекорд за кількістю госпіталізованих – 315 людей. Міністр МОЗ Максим Степанов заявив, що нині переглядають розподілення регіонів на зони і вимагатимуть суворого дотримання карантинних обмежень. Подробиці далі в репортажі. Рекорд за рекордом. Окрім найбільшої кількості інфікованих, їх майже 1600, за останню добу шпиталізовано і найбільше недужих за увесь час епідемії коронавірусу – 315 людей. Смертей – 22. Сьогодні відбудеться засідання Центральної комісії з питань безпеки. Мають визначити рівні небезпеки поширення вірусу у всіх регіонах. Я буду наполягати на чіткому дотриманні всіх правил, які будуть встановлені на території того чи іншого регіону. Ви бачите, яка ситуація в Харківській області. Тому це ми повинні дуже швидко прийняти рішення. Найбільше випадків зареєстровано на Харківщині – 209. Регіон став лідером за останню добу. Далі – Львівщина та Прикарпаття. Знову почалося значне збільшення кількості інфікованих у Чернівецькій області. Тут 130 випадків інфікування. Це більше, ніж під час спалаху на початку пандемії. Кількість нових випадків COVID-19 на Тернопільщині за добу зросла майже вдвічі – 76 позитивних ПЛР-реакцій. На Тернопільщині на коронавірус захворіли майже 500 медиків. Досі з недугою бореться майже 90 лікарів. По всій Україні загалом заразилося 10 тисяч медиків, чверть яких продовжує терапію. На Рівненщині за добу майже 100 нових випадків. Ще понад 700 жителів під підозрою. В області поки працює перша хвиля лікарень, заклади охорони здоров'я завантажені на 40%. Водночас через карантинні обмеження в області повинні зменшити кількість пацієнтів у поліклініках та лікарнях. Зменшити потік пацієнтів наполовину, дотримання соціальної дистанції, перебування певної кількості пацієнтів у лікувальних приміщеннях. Плюс 28 хворих на ковід зареєстрували за добу на Дніпропетровщині, з них 13 випадків у Дніпрі. Кількість хворих за останній тиждень збільшується, пов'язується насамперед з недотриманням карантинних правил. Люди нехтують навіть носінням масок. В 21-й лікарні на сьогодні очікують результатів свого обстеження 12 пацієнтів. Вже отримано негативних результатів в 21-й лікарні 264. І на апараті штучної вентиляції легенів знаходиться один пацієнт. У Києві теж високі темпи поширення недуги. Кількість хворих у столиці перевалила за 10 тисяч. Загалом в 11 регіонах України не можна послаблювати карантину. Ірина Тимчишин, Катерина Курбанова, Христина Венгалівська, «Факти», ICTV. У світі вже 20 мільйонів 852 тисячі інфікованих. Померло 748 тисяч. Одужало 13 мільйонів 746 тисяч людей. Найбільше за добу інфікованих в Індії – понад 67 тисяч. Дослідження показали, найімовірніше, в нетрях Мумбаї заражено половина мешканців. Там неможливо дотримуватися соціальної дистанції і медична допомога практично відсутня. Але в антилідерах залишаються США – понад 5,5 мільйонів хворих. Влада попереджає, ситуація восени може погіршитися. У Польщі втретє за час епідемії виявили понад 800 нових випадків. У Франції зростає кількість інфікувань – понад 2,5 тисячі. Це рекорд після зняття карантину. Однак у лікарні потрапляє менше людей, ніж раніше. Більшість переносять хворобу у легкій формі. Тому уряд робитиме все, щоб не запроваджувати потужного карантину. Париж закликає громадян бути свідомими, носити маски і тримати соціальну дистанцію.
Хоча кількість інфікувань зростає, нині відсоток важких випадків нижчий, ніж навесні. Зараз більше молодих пацієнтів віком від 20 до 40 років. Менше хворіють літні люди, тому що вони виконують усі медичні рекомендації і намагаються себе захистити від вірусу. У Білорусі загальна кількість затриманих вже 7 тисяч. Мітинги проти фальсифікації виборів президента тривають четверту добу. Вночі люди повиходили на вулиці у Мінську та ще десятці міст. Мітингувальники створювали живі ланцюги солідарності, співали та вигукували «Хай живе Білорусь» та вимагали змін. Сьогодні на протест вийшли працівники заводу «БелАЗ» та Державної філармонії. Ведучі державних телеканалів масово звільняються. І навіть бійці спецназу переходять на бік народу. Останні новини у репортажі. Репортажі Анни Боль. Спецназ Білорусі повстав проти влади. Еліта Збройних сил викидає в смітник чи спалює свою форму. Бійцям соромно за свавілля, яке чинить керівництво держави. Ми давали клятву захищати народ, а не збивати мирних жителів. Я такий спецназ не признаю. Державний телеканал покинув ведучий телешоу Міністерства оборони Володимир Бурко. Каже, що й у найстрашнішому сні не подумав би, що солдати та техніка, про які він розповідав, можуть застосувати проти свого народу. Я хочу звернутися к воєнним, солдатам і офіцерам. Я знаю, ви чекаєте приказу. І ви прекрасно розумієте, яким буде цей приказ. І ви осознаєте, якими будуть наслідки для білорусів, которые просто хотели справедливости, которые просто хотели, чтобы их мнение было услышано. И в итоге они могут получить от вас пулю. Одумайтесь, пока не поздно. Білоруси придумують різноманітні форми протесту, щоб уникнути арештів. Адже затримали вже майже 7 тисяч людей. СІЗО у білоруських містах переповнені. Звідти почали випускати людей великими групами і потайки вночі. Жінки шикуються у живі ланцюги вздовж доріг. Окрему демонстрацію провели лікарі. Страйки влаштовують на великих підприємствах. Робочі місця покинули працівники автогіганту «БелАЗ». Вимагають чесних виборів. Головна вимога протестувальників незмінна. Лукашенко має піти. До цих закликів приєдналася і білоруська письменниця українського походження, лауреатка Нобелівської премії з літератури Світлана Алексієвич. Я б хотіла сказати те, що красиво сказала журналістка Світлана Калінкіна. Їди красиво. Але вже не вийде, вже кров пролилася. Забирайся, поки не пізно, поки ти не кинув народ у жахливу прірву. Прірву громадянської війни. Іди. Ніхто не хоче Майдану, ніхто не хоче крові. Тільки ти хочеш влади. І це твоє бажання влади обернеться кров'ю. ООН занепокоєна ситуацією в Білорусі, засудили грубе порушення прав людини і методи, які влада використовує проти демонстрантів. Відбувається жорстка розправа над учасниками акції: гумові кулі, світлошумові гранати, водомети. Хоча люди мають право на мирні протести. Та правоохоронці застосували силу, навіть коли в цьому не було необхідності. І це неприпустимо. Вашингтон розглядає можливість запровадження санкцій, повідомив держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео. Зокрема, хочуть призупинити поставки Білорусі американського газу. Їх почали зовсім нещодавно, аби зменшити вразливість Мінська перед газовим шантажем Росії. Ми розглянемо всі можливості. Важливо визначити критерії, що можуть зробити Сполучені Штати та інші, аби воно пішло на користь білоруському народу. Чи це мають бути санкції, чи поставки продуктів. Все треба зважити. Засновник компанії Tesla і SpaceX Ілон Маск підтримав учасників протестів у Білорусі. За кордоном практично щодня відбуваються акції солідарності. На них приходять і етнічні білоруси, і ті, хто їм співчуває. Анна Боль, Факти, ICTV. У Білорусі силовики затримали ще одну українку – Оксану Альошину. Про це сьогодні на брифінгу повідомив міністр МЗС Дмитро Кулеба. Посольство України направило вже дві ноти до Міністерства закордонних справ Білорусі із запитом надати інформацію про всіх громадян України, яких схопили правоохоронці у період з 9 по 12 серпня, а також роз'яснити причини затримання та місця утримання, зокрема Альошини, Реуцького та Васильєва. Президент же запевнив, що влада робить усе можливе, аби якнайшвидше повернути наших співвітчизників. Ситуацію в Білорусі Володимир Зеленський назвав складною і нестабільною та попросив українців утриматися від поїздок до цієї країни. Ми хочемо наполегливо, щоб нам повернули наших громадян в Україну. І
через ту складну ситуацію, складну. Я дуже хочу, вірю в це. Ми з вами проходили в Україні такі ситуації. Хочеться, щоб не було смертей, щоб не було постраждалих, і щоб дійсно влада знаходила діалог. А інспектуючи районну лікарню у Борисполі, глава держави також повідомив, що Україна передала ОБСЄ оновлений список людей для чергового етапу обміну полоненими. У ньому щонайменше 100 прізвищ. Такий же список мають подати і представники так званих ЛНР і ДНР. Анонсував президент і зустріч у мінському форматі. Попри протести у Білорусі, засідання тристоронньої контактної групи відбудеться у Мінську вже наступного тижня. Ключові теми обговорення – продовження режиму тиші на Донбасі, розмінування та обмін полоненими. З передової погані новини. Двоє наших військових підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Один з них, на превеликий жаль, загинув. Інший зазнав поранення. Його госпіталізували. Тим часом вчора було 4 ворожі провокації. Біля Мар'їнки та Південного ворог застосував стрілецьку зброю, біля Залізного – гранатомет, а неподалік Красногорівки замінував місцевість. Наші оборонці вогонь у відповідь не відкривали. Сьогодні провокацій поки не було. Президент України Володимир Зеленський підписав закон щодо оборонних закупівель. Відтепер вони будуть більш дієвими та прозорими. Законом передбачено, крім державного контролю, ще й громадський нагляд. Крім цього, у замовників розшириться вибір підрядників, що означатиме більш прийнятну ціну. Це дозволить державі заощадити значні кошти і подолати корупцію в оборонці. Підписаний закон також наближає Україну до правових норм Євросоюзу і НАТО. Взаємодія підприємств і навчальних закладів – один із пріоритетів державної політики, впевнений голова Верховної Ради. Про це Дмитро Разумков заявив сьогодні під час робочої поїздки на Сумщину. Там спікер разом з керівниками профільних парламентських комітетів побували на виробництві та обласному центрі служби крові. Оглянувши підприємство з іноземними інвестиціями, яке виробляє різноманітне пакування для харчів, спікер запевнив, нинішній парламент робить усе необхідне для підтримки бізнесу та залучення інвестицій. Багато ініціатив є в Верховній Раді, так звана локалізація законопроекту, він був прийнятий в першому читанні. Є законодавчі ініціативи, пов'язані з технопарками. В Верховній Раді є розуміння, що треба підтримувати як національного інвестора, так і залучати закордонні інвестиції. Сьогодні в Україні стартує вступна кампанія. Прийом заяв триватиме до 22 серпня. А абітурієнти з окупованих територій, які вступають за спрощеною процедурою без ЗНО, мають подати документи до 16 серпня. Все повністю відбувається в електронному вигляді. Кількість можливостей для вступу цьогоріч зменшилася з 7 до 5. Ще одне нововведення – цього року вступникам не нараховують додаткові бали за олімпіади та конкурс Малої академії наук. Ми ставимо найвищі історики, ставимо найвищий ваговий коефіцієнт на історії України. Філологи чи журналісти ставлять на мову, наприклад. Якщо у людини історія 180, а мова там 195, і тоді вона отримає вищий коефіцієнт, і відповідно її бал конкурсний буде вищий, ніж на історичному факультеті він буде нижчий. Тому що в нас буде на найвищий коефіцієнт множитися історія, а не мова. На Черкащині від анорексії померла молода жінка. Її привезли у райлікарню Кам'янки у важкому стані. У 27-річної пацієнтки вага була 30 кілограмів. Організм настільки виснажений, що почали відмовляти органи. Анорексія – важке психічне захворювання, смертність від нього – найвища серед усіх інших розладів психіків. Які симптоми мають насторожити та коли варто звертатися до фахівців? Дивіться у репортажі Ірини Цимбал. Досвідчений анестезіолог Іван Олійник за понад 30 років роботи уперше бачив таку пацієнтку. Жінка важила заледве 30 кілограмів. Її привезли у критичному стані. Органи вже почали відмовляти. Вона втратила практично 50% ваги. Вернути назад вже не було змоги. Білкової маси не було, жирової взагалі ніде не було. Жінка кілька років працювала у цій лікарні дитячим психологом, потім звільнилась, жила з мамою. Проблеми з харчуванням почалися 2 роки тому. Зовсім перестала їсти з нового року. Сусіди теж небагатослівні, адже родина майже ні з ким не спілкувалась. Та загибла завжди, кажуть, була худенькою. Була худенька. Я її дуже мало, рідко бачу. Живемо в одному під'їзді і більш нічого такого.
Анорексію відносять до серйозних психічних розладів. Останніми роками вона стала дуже поширеною. Людина просто припиняє їсти, вважаючи себе занадто товстою. Спровокувати хворобу може критика навколишніх, занижена самооцінка, проблеми з впевненістю в собі. Але найнебезпечніше – нинішня мода на неприродню худорлявість. Її активно пропагують соцмережі. Схильні до недуги – молоді дівчата. Відтак батькам треба навчитися розпізнавати анорексію ще на початкових стадіях. Пригнічений настрій, безсоння, втрата життєвого тонусу. Насторожувати має відсутність комунікації, тобто відсутність можливості спілкуватися на будь-які теми. Чекати не можна. Недужого треба відвести до спеціалістів. Самолікуванням подолати страх їсти неможливо. Психологи закликають любити і поважати своє тіло і сприймати його таким, як воно є. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. На Кіровоградщині масштабна аварія. Зіткнулися два пасажирські автобуси. Двоє людей загинуло і 10 травмовані. ДТП сталося вночі на трасі Київ-Одеса поблизу села Великі Трояни. В автобусах було 72 пасажири. Одна людина загинула одразу на місці, інша померла в лікарні. На місці ДТП допомогу постраждалим надавали 5 бригад швидкої допомоги з Кіровоградщини і Черкащини. Двох потерпілих з понівеченого автобуса довелося витягати рятувальникам спеціальними інструментами. Усіх постраждалих у середньому та важкому стані доправили до лікарень. Люди в автобусах їхали на море до Одеси. Держава дала, держава відібрала. Факти вже третій рік розповідають про земельний конфлікт у селі Горенка на Київщині, де у кількох людей за позовом районної прокуратури намагаються відібрати виділені 12 років тому земельні наділи. І водночас ніхто не зважає на інші численні порушення та махінації з угіддями. Сьогодні Київський апеляційний суд задовольнив ще один позов Києво-Святошинської прокуратури і забрав понад 16 соток землі у пенсіонерки Ніни Рудюк. Наділ Горенська сільська рада виділила її ще 2008 року. І ось тепер державний акт на землю суд анулював. До того, жінка має заплатити 12 тисяч гривень судового збору та за експертизу, яку замовила прокуратура. Суд погодився з прокуратурою, що ділянка Ніни Василівни потрапляє у прибережно-захисну смугу річки Горенки, а це порушує закон. Натомість адвокат пенсіонерки запевняє, рішення абсурдне. Горенка і сусіднього Стомель та Ірпінь мають величезну кількість річок, каналів та ставків. І люди вже 10 літтями живуть поблизу водою. Сама ж пенсіонерка вважає, що це земельне рейдерство, бо відібравши наділи в людей, місцеві ділки планують звести там черговий житловий комплекс. Також незрозуміло, чому досі не завершене слідство щодо 6 гектарів у центрі Горенки, де мали збудувати школу, поліклініку і стадіон. А натомість розділили землю на 64 наділи. Цю справу вже кілька років не можуть завершити. А от у пенсіонерів та місцевих активістів, які про це неподобство заявляли, швидко відібрали землю та визнали недійсними державні акти 12-річної давнини. Дуже сумно, що ми живемо в такій державі, де права громадян взагалі не захищені. На сьогоднішній день одна влада тобі дає одною рукою, а правова влада, прокуратура, яка повинна захищати громадян, забирає. Якщо виходити з такої позиції, яку висловлює прокуратура, то там, мабуть, тисячі людей будуть позбавлені права власності на свої земельні ділянки і ті будинки, які збудовані на цих земельних ділянках. Через вибух у Бейруті постраждали понад 50 українців. Один з них загинув. За даними нашого МЗС, у частини українців зруйновані помешкання та є незначні травми. Посольство вже виплатило одноразову грошову допомогу 16 громадянам України. Нагадаю, 4 серпня у порту Бейрута стався потужний вибух. Загинули понад 170 людей і більше 6 тисяч поранені. Десятки жителів зникли безвісти. В Анкарі під час акції протесту затримали 25 жінок. Напередодні мітинг завершився сутичками з поліцією, яка намагалася перешкодити демонстрантам. Акцію влаштували на знак протесту проти планів президента Ердогана вивести країну зі Стамбульської конвенції. Це міжнародна угода про захист жінок від домашнього насильства. Нагадаю, Україна саме готується ратифікувати цей документ. Турецька опозиція переконана, Ердоган просто хоче перекрити дорогу фемінізму та посилити в країні традиції ісламу. Рішення про вихід з угоди мають ухвалити сьогодні.
В американському штаті Каліфорнія не вщухають лісові пожежі. Напередодні спалахнув ще один великий осередок поблизу національного лісу. Вогонь і там наближається до населених пунктів. Оголосили евакуацію. Нагадаю, минулого тижня у штаті через лісові пожежі вже вивезли 8 тисяч людей. З вогнем борються сотні рятувальників за підтримки потужної спецтехніки. Однак через вітер та спеку полум'я поки ніяк не вдається взяти під контроль. Щонайменше троє людей стали жертвами залізничної аварії у Шотландії. Там зійшов з колії пасажирський потяг. За попередніми даними, один із загиблих – машиніст. Ще шестеро людей поранені. На місце трагедії відрядили три десятки машин швидкої допомоги та гелікоптери. Аварія могла статися через рясні зливи. Раніше неподалік стався сув ґрунту. Вода могла підмити і насип з колією. Версію поки перевіряють. Малому бізнесу в Україні допомагатиме проєкт «Бізнес-трамплін». Адже після карантину навіть тим, хто вижив, доводиться непросто. Як отримати підтримку, розбирався Костянтин Мельников. В цьому цеху ми готуємо сировину до переробки. Тут вже перекручуємо. От, наприклад, зараз ми перекручуємо абрикос. Потім ми ставимо абрикос на плити. Вони закипають. Варити варення не лише для себе Олена вирішила ще 5 років тому. Спочатку винаймала невеличку кухню лише на літо, а заготовки продавала упродовж усього року. Згодом вдалося розширити свій малий бізнес, орендувати приміщення уже впродовж усього року та найняти більше працівників. Треба було зробити щось, що було зробити легко в домашніх умовах, але люди цього не роблять. Що це варення? Та коли світ сколихнула пандемія, Олена вигадала спосіб, як адаптувати свій бізнес до непростих умов. Почали виготовляти продукти, які зміцнюють імунітет з високим вмістом імбиря та лимона. Ми робили наш продукт «Лимондра» – це лимон, мед та імбир. І якраз була така хвиля, коли її дуже багато замовляли. І тоді продажі у нас виросли. Плюс люди сиділи вдома, а наш бізнес, він завжди був в онлайні. Та багато бізнесменів так і не змогли пережити пандемію коронавірусу. Відсутність прибутків, зобов'язання сплачувати орендну та заробітну плати змусили підприємців закритися. Представники однієї з найбільших світових платіжних систем провели дослідження. Результати показали. Той бізнес, який зміг втриматися на плаву, теж зазнає чималих втрат. Більшість 70% підприємців малого бізнесу сказали, що значно зменшилась купівельна спроможність громадян. І більше 80% сказали, що в них значно впали їх прибутки. Відтак, об'єднавшись із представниками великого бізнесу, в Україні запустили проект «Бізнес-трамплін». Малі підприємці подають на розгляд бізнес-проекти, їх розглядає експертне журі і визначає переможців. Буде проведений великий конкурс, коли кожний підприємець, кожний представник малого бізнесу може прийняти участь та виграти великий приз. Перші 5 місць получать грошові винагороди та, звичайно, багато медіаконтенту та піару. Винагорода за перше місце – 500 000 гривень на втілення та підтримку проекту. А ще безліч цінних порад від професіоналів, які навчать не лише вижити у складних умовах, а й розвинути свій бізнес. Переможців експертне журі оголосить уже наприкінці вересня цього року. Костянтин Мельников, Олександр Кулаков, Факти ICTV. Українські дизайнери просувають національну культуру. Нині чимало охочих відтворити давні традиції українських майстрів. Хтось виробляє кераміку зі стародавнім орнаментом, хтось робить шовкові хустки з витинанням ручної роботи, хтось – килими, свічки, традиційне гутне скло. І витвори користуються неабиякою популярністю. Схоже, людство вже втомилося від штампованих речей. Репортаж Тетяни Борисович. Дизайнерки Наталія Каменська і Марія Гаврилюк їздять Україною у пошуках майстрів традиційного мистецтва. Це також дуже довга ручна праця, тому що це треба, ну, уявляти собі, кожну цю дирочку вирізати. Дуже багато клієнтів до нас приходять і кажуть: о, моя бабуся таким займалася, моя мама таким займалася. А наразі, ну, просто цих майстрів знайти дуже важко. Дизайнерки запевняють, така виткана вручну хустка з візерунком, перемальованим з українського рушника, пасуватиме і під сучасний одяг. Доповнити образ найкраще прикрасами, які носили тисячу років тому. Всі прикраси ми в основному знаходимо на аукціонах, тобто це реальні
прикраси, які існували до цього, часів Київської Русі, які ми знаходимо, які ми відтворюємо. І таким чином ми хочемо продовжувати цю історію і розповідати про те, що воно і наразі дуже класне, стильне і актуальне. А в цій невеличкій майстерні неподалік Львова і відбувається справжня скляна магія. Тут працюють люди, які займаються одним із найстаріших ремесел – гутництвом. В печі є розплавлена скломаса, яку ми от просто набираємо. Тарас видуває скло вже 25 років. Каже, матеріал норовистий та примхливий. Не раз щось створюєш, щось там приходять, от ми хочемо таке, ти щось намалював, але зразу ти цього можеш не добитися. Треба попробувати і послухати, як скло хоче. Зате твори майстра не сплутаєш з іншими. Люди хочуть чогось такого, чого нема в інших. Амбітна мета Гуня Project – це за допомогою сучасного дизайну розвивати українську культуру, шану і любов до традицій. Ми вирішили зробити щось, що буде стале, щось, що буде говорити про зовсім інакші цінності, які буде не спонукати більш купувати, купувати нове, купувати модне, купувати тільки сьогодні, а завтра вже інакше. А навпаки, говорити про те, що ти купив, не знаю, тарілку одну, і потім ти її подаруєш доньці, потім ти її донька подарує онусі. Тетяна Борисович, Мирослава Прокопюк, Володимир Рулюк. Факти ICTV. 29-ту річницю незалежності України святкуватимуть з дотриманням усіх карантинних вимог. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Згідно з документом, 23 серпня у День прапора відбудуться офіційні церемонії з урочистим підняттям державного стяга. А в День незалежності заплановані офіційні урочистості, церемонія покладання квітів та культурно-мистецькі заходи. А ще причетним до здобуття незалежності та захисту територіальної цілісності вручать державні нагороди. Водночас ветерани війни з Росією проведуть свій альтернативний до офіційних заходів марш захисників. Він почнеться у парку імені Тараса Шевченка неподалік Червоного корпусу. Колони формуватимуться з 10-ї ранку. Далі марш захисників крокуватиме до Майдану Незалежності і завершить ходу на Європейській площі. Пасажири швидкісних поїздів Інтерсіті Плюс відтепер можуть зекономити на квитках, придбавши їх заздалегідь. Щоправда, програма лояльності «Купуй раніше, плати менше» діє лише для вагонів першого класу і лише для подорожей Україною. Зокрема, за місяць до дати відправлення квитки продаватимуться зі знижкою 40%. Якщо купувати за 2 тижні, заощадите 10%, і навпаки, за 4 дні до поїздки квитки дорожчатимуть. Факти бажають вам гарного дня. Побачимося о 18:45.